Цього тижня на Росії, вочевидь, двічі був помічений новий український реактивний безпілотник. Ну, назвімо його так. Український шахет. Виглядає він ось так. І, на жаль, таке фото з'явилося на російських пабліках, як майже неушкодженого українського шахета. Я не знаю, наскільки це складає певну загрозу до того, щоб от росіяни зрозуміли його технологію. Але далі ми поговоримо про сам факт такої події, що в Україні є така зброя, яка, до речі, викликала чималий переполох у середовищі військових оглядачів, не лише російських, але й закордонних західних. Зокрема, такий користувач Твіттера, який називається Хай Саттон, тобто такий осінтер, військовий оглядач, він багато пише, розповідає про українські морські дрони, вирішив поговорити про ось цю українську технологію далекобійного безпілотника. І відтак Хайсатон навіть зробив свою візуалізацію, яку ви далі побачите. Він припустив, що ж це за такий український дрон, про який ми поговоримо у цьому огляді. Отже, мої вітання вам, друзі, на Фабриці Новин. Мене звати Василь Пихньо. Я вас запрошую до цього огляду, запрошую подивитися, дізнатися, почути і переконатися, що справді в нас щось та й робиться. Досить постійно пеняти на правду на державу. В державі багато чого відбувається негативного, і це заслуговує критику, але є і позитивні процеси, які потрібно підсвічувати. Отже, далі говоримо про український шахет, а ви обов'язково поставте свої вподобайки, підпишіться, ставайте спонсорами і пишіть свої коментарі. Чуєте? Обов'язково підписуйтеся. Це головна запорука того, що це відео набере достатню кількість переглядів, і українці переконаються, що направду у нас щось відбувається. Чи зусиллями держави, чи за сприяння держави, але приватних виробників, тим не менше. Будемо говорити про ось такий український дрон. Очевидно і однозначно зрозуміло з цього дрона, що він, так би мовити, односторонньої дії, або ж перекладаючи на зрозумілу просту людську мову, дрон камікадзе. Якщо хочете, він справді його можна вважати чистим відповідником іранського шахеда, тому що в повен, так би мовити, зріст. Він виглядає ось таким чином. І цілком очевидно, що такий тип дрона вже впродовж певного часу перебуває на озброєнні нашої держави, тому що за останні, ну скажу так, місяць чимало атак насправді відбувалося вглиб території Російської Федерації. І ось оце я зараз нагадаю і зроблю припущення, що це за допомогою і завдяки цьому дрону. Зокрема, у ніч з четверга на п'ятницю ми стали свідками ось такої прекрасної пожежі, яка була зафіксована на Ільському нафтопереробному заводі. Це Краснодарський край Російської Федерації. Місцеві повідомляли про вибух на території заводу, після чого, власне, розпочалася пожежа. Крім Ільського, там же на Краснодарщині російській, а це десь приблизно 400 кілометрів від лінії бойового зіткнення на Запоріжжі. Так от, біля Ільського ще й поруч розташований інший Афібський нафтопереробний завод, куди так само прилетіло руками, вочевидь, чи Української служби безпеки, чи інших наших підрозділів, чи просто вже наших підрозділів, які володіють далекобійною зброєю. Адже в нас вже створюється новий рід військ, нагадаю, безпілотних систем. Отже, крім, я ще іншу таку скажу хронологію, так, крім Афібського та Ільського нафтопереробних заводів, згадаємо ще, де прилітало. До цього це був нафтопереробний НПЗ в Туапсе, у Волгограді і в Ярославлі. Більш того, у Волгограді, до речі, це один з найбільших нафтопереробних заводів на території Російської Федерації. В усіх цих випадках прильотів, до речі, було уражено найцінніші установки цих заводів. Це називається установка первинної переробки нафти. Ну от з різних ракурсів, власне, ви бачите ці всі вибухи, прильоти і тому подібне. Отже, установки первинної переробки нафти лише в тому ж самому Волгограді, про який я от згадував, що він один з найбільших, і він був атакований нашими дронами. Там проводили реконструкцію такої установки буквально у 2022 році, вже під час повномасштабного вторгнення, за 12 мільярдів рублів. А якщо переводити цей по курсу на долари, то це 132 мільйони доларів. І зрозуміло, що такі втрати фінансові, вони для Російської Федерації, яку цілком справедливо називають країною-бензоколонкою, тому що половина російського бюджету сидить саме на нафтогазових доходах. От у них навіть в структурі бюджету, в дохідній частині, є така графа, як нафтогазові доходи. І вони складають половину ось таких доходів. Тому ось ці всі пожежі, ураження первинних установок з переробки нафти і газу, до речі, так само, вони аж ніяк не сприяли би навіть звичайній, здоровій, скажімо так, економіці Російської Федерації під час мирного періоду часу. А зараз, тим паче, під час війни, коли Кремлю необхідно забезпечувати величезну армію, яка з'їдає просто таки, вливається в неї сотні тисяч тонн пального
щодня ось такі речі набувають нового сенсу. Ще додатково сенсу набуває те, що якщо ми подивимося на карту і згадаємо, куди були так само прильоти з території України по Росії, це, згадаємо, Санкт-Петербург. І, наприклад, тут, поблизу Санкт-Петербурга, в порт Усть-Луга. І тоді ще, ну, якщо ми навіть поміряємо, так, от від найближчої точки, де на Чернігівщині до Усть-Луги, до Санкт-Петербурга, це 857 кілометрів по прямій. Ось так, 857 кілометрів, як нам вимірює карта Deep State. Але тоді, пригадуєте, очільник Мінстратегпрому Камишин сказав, що коли було уражено Усть-Лугу, то тоді застосували дрон дальністю 1250 кілометрів. Він пролетів 1250 кілометрів. Ну, це зрозуміло, тому що дрон не летить по прямій, оскільки, ну, він просто-напросто буде збитий під час такого польоту. Він обходить зони дії ворожих засобів протиповітряної оборони і, відповідно, йде такими собі зигзагами. І ось ці зигзаги, вони якраз і додали дальності польоту до Санкт-Петербурга 1250 кілометрів. Але мене ще більше, направду, вразила подія, яка відбулася дещо пізніше, так, уже, скажімо так, нещодавно, і це прильот по російському Іжевську, який, до якого 1250 кілометрів. От якщо ми зараз порахуємо від цієї точки в на карті України, так, на карті Deep State, 1250 кілометрів до Іжевська, бо, господи, дай Боже пам'яті, де він є. Ось він. У нас Іжевськ, і там далі є Воткінськ. Воткінський завод, це навіть більше, по прямій, ну, давайте рахувати, можливо, навіть не з Чернігівської, а з Харківської області, ось так, тисяча десь приблизно 300 кілометрів. 1300 кілометрів по прямій. Тобто, якщо ми, знову ж таки, припустимо, що по Воткінському заводу летів саме цей дрон, про який от я вам щойно розповідав, який, нагадую, виглядає ось так, то він, знову ж таки, йому потрібно було долати різні там зигзаги, і тоді ми припускаємо, що його дальність цілковито може бути близько 2000 кілометрів, якщо ударів завдавали саме ось таким дроном. І це, направду, виглядає дуже і дуже цікавою такою штучкою, якою можна вражати росіян. Отже, тепер перейдімо поближче і більш детально ознайомимося із характеристиками цього дрону, який навіть, по суті, назви немає. Назвімо його так: український шахет. Він має, як ви бачите, дельтаподібну конфігурацію з одним вертикальним хвостовим оперенням позаду хвостовій частині цього дрона. За розмірами він справді схожий на того ж таки шахеда. За приблизними оцінками, його довжина складає десь 1.3 метри, а розмах крил до 2.5. На іншому фото уламків цього дрона видно, що крила його схожі, що знімаються для транспортування і зберігання. От, власне, це фото з іншого випадку. Я ж сказав, що вже принаймні два зафіксованих росіянами є випадки прильотів українських шахедів по їхній території, і от такі от уламки вони знайшли. Крім цього, що ми ще можемо припустити, а точніше, посилаючись на аналітику Хай Саттона, нагадується користувач Твіттера Осінтер, який зробив ось таку візуалізацію, як виглядає український дрон. Отже, він припускає, що цей дрон приводить в рух одним комерційним мікро-турбо-реактивним двигуном. Я наголошую, друзі, що жодних таємних даних я тут не виголошую, лише відкриті публічні дані. Більш того, це взагалі припущення від саме Осінтера, від оглядача військового Хай Саттон, яку він здійснює на теренах мережі Twitter або X, які зараз називають. Отже, він припускає, що цей двигун, який проводить дію цей дрон, він схожий на комерційний двигун німецького виробництва від компанії JetCat. Що це за виробник? Це виробник двигунів, який є одним з декількох в світі відомих своєю саме якістю. І реактивний двигун встановлений в кормовій задній частині фюзеляжу під вертикальним ось цим хвостовим оперенням. Вхідний отвір, вихідний, точніше, отвір з нього є в череві, так, знизу цього дрона. Ззовні український шахет нагадує британський безпілотник мішень Банші. Ось так це Банші виглядає, як його використовують британці. Для того, щоб тренувати свою систему ППО, вони запускають такі дрони-приманки, дрони-мішені, і по них відпрацьовують. Так от, справді він схожий із Банші, як зазначає Хай Саттон, але це не Банші. Він не збігається із цим британським дроном у певних деталях. Тому Осінтер припускає, що це повністю і цілковито, маю на увазі ось цей наш український дрон, повністю і цілковито українська саме що розробка. При цьому він каже, що
До речі, виробника, так, справді, ми не знаємо, публічно його не називають. Крім цього, ця модель от нового українського дрона цілком, можливо, є продовженням лінійки. Я не кажу, що це саме UJ-22 Airborne, який ви бачите на екрані, але це саме ці дрони, вони першими стартували бити по території Російської Федерації. І от хай Сатан припускає, що логічним продовженням стали ось такі реактивні нові безпілотники, що летять по території Російської Федерації. І якщо ті ж самі Airborne це були БПЛА Камікадзе першого покоління, те, що ми бачимо, ось вони на екрані, чим вони відрізнялися від Укрджет, ось ці безпілотники, тому що вони фактично були модифікаціями якихось інших моделей дронів, там які вже використовуються, були такого типу, наприклад, дрони-розвідники, але їх перетрансформували у потреби того, щоб вони були камікадзе. Втім, зараз вже можна говорити, що друге покоління, ну ще так пише Хайджет щодо цих попереднього покоління дронів, першого, що це краще щось, ніж нічого. Тепер же видно, що на новому поколінні врахований набутий, так би мовити, досвід, краще оптимізований він для серійного виробництва і розроблений відповідно так, щоб проводити всі ці польові так звані операції по ураженню об'єктів в глибокому тилу. Ну і часто так само вони є потужнішими і несуть більші боєголовки. До речі, щодо боєголовки, то Хайсатан припускає, що на цьому дроні українському реактивному шахеді десь до 20 кілограмів бойової частини, тому що його бойова частина, яку знову ж таки сфотографували росіяни, це знову ж таки не таємниця, лівіше оце бойова частина знята із реактивного шахеда нашого українського, а праворуч вибухова частина на українському попередньої версії ще відомого далекобійного дрону Бобер або Бівер, так само від Укрджет, UJ-26 Бівер. От дуже схоже, що бойові частини в них фактично що однакові, і публічно відомо, що це приблизно 20 кілограмів вибухівки. Ну, направду, це, до речі, доволі таки достатньо. Між іншим, в цій бойовій частині вибуховій є так само компоненти дещо менші, такі собі кульки. Тобто можна говорити про певний касетний заряд, який несуть ось такі наші дрони. Ну і на завершення ще по характеристиках нового українського шахеда. Ми, до речі, бачимо, що його сам корпус зроблений із мікрофібри, а рама із дерева, тобто доволі такі дешеві матеріали, які додають йому певної легкості. Ну і Хайсатан ще на своїй візуалізації, на своїй графіці зазначає, що чималий large fuel tank, ви бачите посередині, це означає, що чималий паливний бак для польоту між бойовою частиною і між реактивним двигуном є оцього пузатенького дрона, який, нагадую, виглядає ось так в реальності. Якесь схрещування таке реактивного дрона і дрону Бобер. Ну, одним словом, щось таке цікаве вже вивели наші інженери, що заслуговує і варте уваги. Знову ж таки, я ще раз наголошу, ніяких таємниць тут не видаю. Лише припущення, лише намагання потішитися нашим досягненням і порадіти тому, що росіяни вигрібають тепер ось це, ці всі прильоти по своїх НПЗ. Друзі, я думаю, що це відео варте ваших вподобайок, підписок і коментарів. Так само ставайте нашими спонсорами. Я ж вам дякую за увагу. Бережіть себе і на все добре. До нових зустрічей.